Вітаю! Ви дивитесь новини на годиннику 8.30. У студії для вас працює Марта Енко. Частина будинків у 4 районах Львова залишиться без світла. Про це інформує Львівобленерго. Світла не буде через плановий ремонт мереж. Без електропостачання залишаться мешканці Личаківського, Франківського, Сихівського та Шевченківського райони. Роботи розпочнуться із 9 години ранку, а завершитись обіцяють до 17.00. З детальним переліком вулиць, які залишаться без світла, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі «Львів.ТВ». А от у кількох районах Львівщини від сьогодні немає газу. Його подачу припинили у зв'язку із ремонтними роботами на магістральному газопроводі. Триватимуть вони із 8 години ранку 18 червня до 10 години ранку 23 червня. Припинять подачу газу споживачам Бузького, Золочівського та Перемишлянського районів. Із докладним переліком населених пунктів, які залишилися без газу, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі «Львів.ТВ». А от на Львівщині правоохоронці припинили роботу міні-заводу, де підробляли паперову продукцію. Відомого виробника, за інформацією відділу комунікації поліції Львівщини, незаконне виробництво виявили у Бузькому районі. Там виготовляли контрафактну продукцію, а саме паперові рушники, серветки тощо. За попередніми оцінками, на споживчий ринок потрапило товару на суму більше 180 тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили промислові станки та більше 40 тисяч одиниць фальсифікованої паперової продукції загальною вартістю понад 400 тисяч гривень, а також встановили організатора та осіб, причетних до незаконного виробництва. Наразі триває слідство, а організаторам загрожує штраф або позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Тисяч львів'ян вже підписали декларацію із сімейним лікаром. Про це повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Зуб. За його словами, станом на минулий тиждень велика кількість лікарів вже підписали більш ніж 1500 декларацій. Є й такі медики, які набрали понад 1800 пацієнтів. Нагадаю, процес підписання декларації із лікарем стартував у квітні і триватиме доти, доки усі містяни не знайдуть свого лікаря. Укласти угоду із лікарем можна незалежно від місця проживання чи реєстрації, якщо цей медичний заклад підключено до системи електронне здоров'я. А от у Львові планують капітально відремонтувати парк імені Виговського. Згідно із тендерною документацією, рекреаційну зону мають намір очистити від чагарників та сміття, також облаштувати доріжки, майданчики, встановити освітлення з лавками та досадити рослини. У межах парку створять скейт-парк, майданчик для вигулу собак. Попередня очікувана вартість проекту – майже 19 мільйонів гривень. Про це йдеться на сайті електронних закупівель «Прозоро». Тендер розпочнеться вже 3 липня, а завершити роботи мають до кінця наступного року. Додам, парк імені Виговського створили у березні 2010 року в межах вулиць Виговського та Кульчицької. Площа парку становить більше 5 гектарів. Також вперше за 79 років Підгорецький замок відкрили для усіх відвідувачів. Так, усі охочі можуть оглянути внутрішні зали замку. У палаці збереглось небагато з оригінального інтер'єру, лише монументальні портали і камін з чорного мармуру. Також у замку можна буде побачити картини, які раніше прикрашали стіни палацу. В експозиції представлені копії полотен італійських, австрійських, польських, французьких, нідерландських художників. Наразі там не розміщувати оригіналів через стан самої будівлі. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі «Львів.ТВ». Побачимось вже о 13.30. Гарного вам ранку!